На Запоріжжі Іван Підкова з'явився десь 1550 року, привівши із собою на Січ цілий козацький полк. Неодноразово Підкова бував у морських походах під проводом Саміїла Кішки. Пізніше Підкова водив козацькі флотилії самостійно і спалював передмістя татарських приморських поселень. Часи гетьманства 1577-1578 роки. Іван Підкова користувався повагою серед запорожців. Він мав рідкісну фізичну силу, запросто розгинав Підкови, тому й отримав своє прізвисько. Підкова міг зупинити віз, запряжений 6 кіньми, ухопивши його за заднє колесо. Узявшись зубами за край бочки меду, міг перекинути її через голову. Волячим рогом пробивав дубові ворота. Існує думка, що Підкова був рідним братом загиблого у жорстокій боротьбі з турками молдавського господаря Івоні. Мабуть, тому в 1577 році молдавська знать запропонувала Підкові трон господаря Молдавії, сподіваючись позбутися турецького ярма. Прохання молдавської знаті сподобалося непосидючому та завзятому воякові. Із загоном козаків Підкова вирушає до Молдавії. До нього приєднався кошовий атаман Шах, побратим Підкови, із 6 сотнями запорозьких козаків. Тільки-но Підкова перейшов за Дністер, до нього приєдналися молдавські повстанці, які проголосили його господарем Молдавії. Та Петро Кульгавий, тодішній господар, призначений турками, не хотів втрачати своєї влади і виступив проти Підкови із турецьким військом. За чисельністю воно в кілька разів перевищувало загони запорозьких козаків. Петро був упевнений у перемозі. На передньому фланзі свого війська він виставив 500 турецьких яничарів з гарматами та вогнепальною зброєю, які відкрили шалену стрілянину. Козаки попадали. Вирішивши, що вони побиті, турки кинулися вперед. І це була фатальна помилка. Бо раптом козаки підхопилися і одночасно відкрили вогонь з рушниць, поклавши на місці відразу понад 300 турецьких яничарів. Залишки ворожого війська миттєво облетіла чутка, що серед козаків є чаклун, який вміє замовляти кулі. Турками опанував забобонний страх, і решта в паніці кинулася в розсіч. Петро відправив послів до турецького султана зі скаргою на козаків, що вони вигнали його з власних володінь. На це турецький султан відповів: «Я вважаю тебе своїм підданим і посадив тебе для того, щоб ти слугував мені там, де я наказав тобі, а ти замість цього вимагаєш від мене служби. Дам тобі значне підкріплення і востаннє наказую вигнати негідника Підкову. Якщо ти цього не зробиш, то я зітну тобі голову, а замість тебе призначу іншого господаря». Коли Петро з турецьким військом підходив до молдавського міста Ясси, загони Підкови виступили їм назустріч. Цього разу до хитрощів вдалися турки. Уперед вони вислали кілька десятків гарцівників-вершників, за якими погнали череду худоби. Турки сподівалися, що гарцівники спровокують козаків на атаку, після чого вони піший люд стратять худобою. Але Підкова розгадав задумку турків, і козаки в атаку не пішли. Вони відкрили безперервний вогонь, вистріляли гарцівників і змусили худобу повернути назад. Шаленіючи від пострілів, худоба почала давити відступаючих бусурманів. Козаки обійшли турків із флангів, вдарили з такою силою, що ті не мали ніякої можливості оборонятися. Сам Петро разом із залишками війська ледве врятувався втечею. Незважаючи на славні перемоги, Підкова розумів, що йому не вистачає сил назавжди вигнати турків з Молдавії. Тому козацький гетьман попросив польського короля Стефана Баторія взяти Молдавію під свій захист. Та король на це не погодився, бо його лякали погрози турецького султана напасти на Польщу. Через гінця Баторій наказав Підкові негайно залишити Молдавію, щоб не дратувати турків. Підкова скорився і подався в Україну, але султан на цьому не заспокоївся і став вимагати від польського короля голови докучливого Підкови. Баторій наказав українським воєводам зловити ватажка козаків, та воєводи не наважилися відкрито виступати проти запорожців і вдалися до хитрощів. Коли Підкова з великою здобиччю повертався в Україну, до нього прибув воєвода з Братслава і став умовляти:
Повинися перед королем за те, що зачіпав турків без його відома. Ти лицар, а король поважає лицарів і пробачить тобі. Іван Підков послухав воєводу і поїхав до короля, а той наказав надіти на козацького гетьмана кайдани, кинути до в'язниці і приставити сильну варту. Але турецькому султану цього було замало. Він став вимагати від Баторія видачі підкови. Та король не наважився на це, боячись козацького бунту. Так Підкова, який сам у добрій вірі їхав на примирення, потрапив до рук катів. У 1578 році за королівським наказом у присутності турецького посла сміливому козацькому отаманові відрубали голову. Більшість польських визначних людей того часу були незадоволені вчинком короля, засуджували його під лабузнювання перед султаном та зраду щодо борця з турецькими глибителями. Коли до запорожців долетіла звістка про підступну страту Підкови, вони почали мститися і туркам, і полякам. Щоб приборкати козаків, Баторій наказав коронному гетьману об'єднатися з військом татарського хана, щоб разом йти на Запоріжжя. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, тисніть дзвіночок і не забувайте поділитися з друзями посиланням на відео.